Головне питання війни. Яким буде великий наступ Збройних сил України? Скоріше всього, все-таки события будуть розвиватися на южному фланге. У стратегічній грі на великій дузі від Запоріжжя до півночі Луганщини критично важливим питанням для виживання рашистів стане логістика і керованість військ, з чим у них завжди були великі проблеми. Експерти наголошують, що до наступу не варто ставитись як до догми. Мало того, що він може розпочатись на різних напрямках і навіть поєднувати в собі кілька з них, так і сам хід операції може мати різну тривалість. І загальна операція з великою ймовірністю складатиметься з кількох окремих етапів. Все може початись з відволікаючих атак на всьому протязі фронту від Васильівки, це лівий берег Дніпра, до держкордону на півночі Луганщини. Адже весь цей сегмент виглядає як величезне півкільце, коротший обвід якого займають Збройні сили України, а зовнішні – рашисти. І тому Збройним силам тут легше маневрувати силами, змушуючи окупантів грати другим номером. І якщо кількома обмеженими атаками розсмикати ворога, змусити його квапливо затикати дірки резервами, українське командування отримає шанс завдати потужного розсікаючого удару в одному або в кількох несподіваних місцях. Путін ніяк не може якраз реалізувати ту свою, так сказати, агресивну мрію. Він 17 разів давав уже вказівку захопити Бахмут, ні разу не давалося. Тому він якраз, як колись вітав Януковича, ще при Ющенку, що він президент, так він вітає постійно уже військовиків своїх вагнерівців, що захопив Бахмут. А якщо ми серйозно говоримо, з військової точки зору, от коли дійсно реально йде бойові дії, про ніякі заходи не може бути. От, тому в даній ситуації наші бійці, командири звітують, що вони тримають і якраз в районі Літачка, тримають деякі опорні пункти в різних південних напрямках і ще. От, але саме головне, то кого захоплює. Тому що в даній ситуації ми вже бачимо по 3-4 секторам, ми проводимо контрнаступальні операції, створюємо передумови ударів з флангів з тилу. Тобто може захід навіть у ці квартали, де вони там вже говорять, що от-от вони заходять, хоча ми потужно тримаємо позиції ще, наносимо в них удари. От, вони виявляються для них пірвами, тому що в даний момент ми їх можемо оточити і ударити з тилових флангів. Тобто це бій, це війна. І так говорити, що от ми захопили, хоча це реально ще немає далеко і крізь цього не буде. Але це може передумова бути і западні для нього. Це може бути і якраз той формат, який формується нашими збройними силами. Тому Путін дуже спішить, вагнерівці вже це відчувають. Тому говорять, от ми якоби захопили, але швидко відійдемо. Чому? Тому що розуміють, що будуть там і знищені, розбиті. Хоча вже ми говоримо про реально, що вони за весь період цієї агресивної дії 80% вже втратили. Це вони поповнили трошки там свій склад, але сьогодні вже сил тримати Бахмута нема. З одного боку десь штурмувати окремі квартали, а з іншого боку тримати місто, яке вже розрушене, яке буде потужно обстрілювати нашими ракетними системами і артилерією. Тому давайте, він підставляє збройні сили, кричить, от давайте, нехай вони займуть, і там відповідно загинуть. А я сам піду десь відпочивати в Центральноафриканську республіку або інші там уже теплі країни. Якщо продовжувати аналогії зі Сталінградом, це навіть Гіркін робив, що врешті-решт сталося в Сталінграді? Скільки я розумію, німці врешті-решт його взяли, але потім їх взяли в оточення вже в самому Сталінграді. Ну така ж модель, про те, що я тільки що говорив, готується, і ми реально прямо наші збройні сили, і навіть військовики, і прес-служба конкретно говорить, що на південному, південно-західному, північному напрямку ми не тільки провели контратаки, просунулися по ряду напрямків. Але якщо з військової точки зору, я просто говорю, зараз формується напівоточення, можливості ударів з флангів і перспективи, може бути оточення. І це якраз той формат, який був і під Сталінградом. Єдине, що дійсно ситуація, хто сьогодні накопичить ефективні резерви, як їх системно, але грамотно іменно проведе і рейдові атаки, а тоді вже створить передумове оточення і, зрозуміло, вирішальний момент накриє всім валом вогню те угрупування, чи вагнерівців, чи інших, і, зрозуміло, звільнить місто. Але сьогодні штурмувати просто так прямо недоцільно, тому що дійсно це великі будуть жертви. Але вийти на модель оточення, ми колись навіть понуждали, наприклад, по Херсону, приклад, оце сьогоднішнє, не сталінградський, коли вони втікали, тому що розуміли, що уже оточення, це западня, і їм там кінець. Або гинути, або здаватися, от відповідно, або і в іншим чином уже, так сказати,
десь намагатися прориватися, але це з величезними жертвами. Ну, але поки що росіяни святкують, Путін обіцяє нагородити всіх орденами. До речі, тут цікавий момент, що після того, як Пригожин оголосив, що вони взяли Бахмут, він сам сказав Бахмут, не Артемовськ, як в Росії кажуть, кілька годин не було жодних підтверджень ні з боку російського міністерства оборони, але потім вирішили все-таки підтримати Пригожина. Як ну, конкуренція відчувається, от, тому в даній ситуації Пригожин і кричить, але Збройні Сили ж повинні вже підтримати вітання Путіна, їм вже виходу немає. Тому що це, я ще раз підкреслюю, ми неодноразово говорили, для Путіна був момент істини. Заявити про те, що Бахмут захоплений. Нема чим звітувати. Навіть на 9 травня, як він передбачав, нічого не виходило. Тому сьогодні вже всі кричать про такий формат. Але воєнкори вже також говорять, що це може бути западня. І вони реально цінують ситуацію. А Пригожин вже істерику влаштовує, що йому треба відходити. Він розуміє, що чекає перспективи. Бахмут – це відносно невелике місто, там було кілька десят тисяч населення до війни. І досі є різні оцінки, зокрема, Інститут дослідження війни з самого початку казав про те, що він не має стратегічного значення в цій війні, навіть в регіональному стратегічному наступі, ні для Росії, ні для України. Про це казав також і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд, заявляв про те, що це місто не має стратегічного значення. Є й інші оцінки, що все-таки він взяття Бахмуту відкриває, наприклад, росіянам дорогу на Часів Яра, відтак на Краматорськ і Слов'янськ, і подальший наступ, і захоплення Донбасу. Хто тут більше правий, на вашу думку? Чи все-таки, якщо росіянам вдалося взяти Бахмут і вдасться там закріпитися, будемо оцінювати і такий сценарій, що це означатиме подальше? Військовому плані дійсно Бахмут не має стратегічного значення, тому що це чергове місто, за яке йшла боротьба, йде боротьба далі. От вона нічого не відкриває, це ніякі не ворота. Послідуючі дії, так сказати, передбачають нові наступальні операції, нові, так сказати, протидії, а ми вже до цього підготувалися, тому якось неочікуваних моделей не буде. Тим більше ми контратакуємо. Тому в даній ситуації я чітко підкреслюю, що Бахмут мав і має стратегічне значення для того, щоб ми знищили велику силу професійних військ і найманців. Оце стратегія, яка дозволила знищити десятки тисяч якраз вагнерівців, повітря-десантівська, десантно-штурмові і морську піхоту, це еліта Росії. А це підрив обороноздатності всієї Росії, всіх збройних сил. Оце стратегічне значення для нас. І друга стратегічна позиція – це символ незламності, який дійсно показав, що ми стоїмо біля року і не допускали ворога, самі кращі сили, які кинуті, і особисто контролювалися щоденно Путіним. Не вийшло. І друга складова – це вже з того боку, що для них це символ захоплення Бахмуту, як якихось перемог. Також значення нема воєнного характеру, а військово-політичне, і особисто для Путіна це значення начебто має. Але ще нічого не сталося. І ще, як закінчиться операція, ще побачимо. Тому, як ото говорить росіяни, що по осені считають, от вони, я думаю, що найближчі дні і тижні буде вже інші висновки. Нас передумови для того, щоб нанести потужні удари, є всі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.